Робота над новими проектами суттєво додає мотивації. Середній чек у нас 500 000. Нас цікавить все навколо технологій. В реал-естеті чеки вище. Можете похвалитися вашими портфельними героями? Я думаю, що ми побачимо, як Дмитро з Кирилом будуть залінкати в той дзвоник. Це ж Емірати, наскільки я розумію, правильно? Это необычная для нас сделка, но нам она понравилась. Циклом інфоджем. Ми заклали зростання. Скажіть, будь ласка, як ви це робите всередині? Война подтолкнула выйти на международные рынки. Достатньо інших факторів військових, в першу чергу, які впливають на цей інвестиційний клімат. Ми вже встигли зробити перші 3 угоди. Я не можу не запитати про те, що відбувається з Data Group. Це дуже буде вкрай позитивно. Бізнеси створюють люди, і для цього в когось має горіти очі. Це повністю змінює інвестиційний ландшафт в принципі. Кроме поддержания и укрепления обороноспособности страны, тут, безусловно, есть бизнес. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Future Makers. Це канал про бізнес майбутнього, і ми продовжуємо спілкуватися з його творцями. Цим випуском ми продовжуємо нову серію епізодів Future Makers і будемо говорити з тими, хто створює майбутнє цілих індустрій і окремих бізнесів. І робить це в найскладніший період за всю історію незалежності України під час повномасштабної війни. З вами я, В'ячеслав Корчев, і наша тема сьогодні – інвестиції. Підписуйтесь на канал і не пропускайте наші відео. Панове, ми знаємо, що це складний рік, він один з найтяжчих для стартапів, але водночас він дає багато перспективних надій всім нам. І ці надії народжені тим, що роблять ваші фонди. Що ми зараз бачимо? Ми бачимо, що за 2 роки війни бізнес в Україні продовжує маневрувати, швидко адаптується і змінюється. Але ми все рівно живемо в певній невизначеності. Підкажіть, будь ласка, як ви і ваші компанії спланували цей рік? Яким ви його бачите? Які ключові стратегічні рішення плануєте? На чому будете концентруватися? Андрій, можливо, з тебе почнемо? Ну, давайте з мене. Да. Будь ласка. Ми цей рік в цілому, якщо дивитись по нашому портфелю, у нас доволі великий портфель компаній в різних індустріях. Ми сектор агностик інвестор, інвестуємо широко від сектору нерухомості, де в нас великий портфель, до IT, фінтеку, фудтеку і багатьох інших секторів, машинобудування і так далі. Якщо узагальнювати, то у всіх портфельних компаній ми заклали зростання на цей рік. Всі компанії прибуткові, повернулися на довоєнні показники ще минулого року. І цього року, так само як в принципі ВВП України планує зростання, так і зрозуміло, що наш портфель в цілому відображає стан економіки. Окремі, зрозуміло, що кожна компанія має свої амбітні плани, вона користується тими можливостями, що надає нинішня ринкова кон'юнктура, тому там плани на зростання амбітніші, ніж ВВП України, але в цілому вони обережно позитивні і якби базуються на сценарії, в якому війна, наступ росіян не буде вдалим і суттєво не просунеться на територію України. Українські війська втримують їх десь там, де зараз є лінія зіткнення. Ви продовжуєте далі інвестувати, правильно? Тобто стратегія активного інвестування. Ми продовжуємо далі інвестувати. Ми перші наші інвестиції після початку повномасштабного вторгнення зробили вже влітку 2022 року. Це було декілька інвестицій. Ми доінвестували в software development сектор, який зрозуміло, що він дефенсив, тому що виручка в тебе за кордоном, а в Україні мало фізичних активів. Але крім цього, ми продовжили інвестувати і
в real estate. Ми відновили будівництво індустріального парку під Львовом. І інші наші real estate об'єкти декілька доінвестували. Окрім цього, в нас були інвестиції в Трускавецьку у 2022 році, в 2023 році там декілька M&A угод з цим пов'язаних ми зробили. Тому да, ми дуже селективно, зрозуміло, що, але продовжуємо інвестувати, не зосереджуйтесь традиційно на якихось конкретних секторах, а дивлячись широко на можливості, які нам дає ринок. Чудовий план, насправді. Ну, ми ще поговоримо детальніше про ці плани, я думаю. Денисе, скажи, будь ласка, як плани у Horizon? Наскільки ви сконцентровані на зростанні? Да, ну ми сконцентровані максимально, так само, як і колеги, ми не зупиняли інвестиції не на день, ми були готові інвестувати і відразу після вторгнення, і наша команда займалася пошуком нових угод. Окрім цього, частина нашої команди займалася фандрейзингом, що дозволило нам зробити новий фонд на $350 мільйонів. Final closing, або фінальне закриття, тобто фіналізація процесу фандрейзингу відбулася в кінці лютого вже 2024 року. З цього фонду ми вже встигли зробити перші 3 угоди. В минулому році ми проінвестували в Preply, в GoIT та B7 в грудні 23-го. Зараз ми продовжуємо роботу над ще декількома угодами на доволі такій майже фінальній стадії і продовжуємо шукати, вся наша команда займається пошуком нових інвестицій, тому в нас є ресурси, в нас є бажання, і це великий фокус. Ми впевнені, що навіть такі турбулентні часи в Україні продовжить з'являтися і продовжить зростати суттєва кількість видатних технологічних команд, які ми і шукаємо. Дуже цікаво. Віталій, а як у вас? Так, я перепрошую, що я буду російською мовою відповідати. Да, мы тоже продолжаем инвестиции. Но какая у меня вообще общая мысль насчет того вообще текущей ситуации? Ну, мне кажется, там делать какие-то предположения по ситуации на фронте и из этого планировать свой бизнес, ну, это неразумная стратегия, на мой взгляд. Мне кажется, как бы разумная стратегия – это исходить из того, что складывается сейчас, при этом быть готовым к негативным сценариям развития событий, ну и позитивным в том числе. Но, конечно, в первую очередь негативным. В принципе, война, начало полномасштабного вторжения нас как раз и научило такому, наверное, подходу к планированию. При этом, да, мы видим, что в Украине продолжают создаваться хорошие бизнесы. Много из этих бизнесов создается фаундером, которые уехали из страны. Я не знаю, это хорошо или плохо. Возможно, безусловно, в этом есть негативные стороны, но есть и позитивные, потому что мы все больше становимся интегрированы, по крайней мере, в европейскую систему. И больше на наши проекты смотрят европейские фонды. Ну, если искать какие-то позитивные ауткомы, а то вот, наверное, то, что Украина стала чуть ближе к Европе, это, наверное, один из таких позитивных исходов. Ну, я тут, напевно, погоджуся. Да? Багато власників бізнесу традиційно інвестували в Україні в себе і в Україну в цілому. І це було дуже добре, насправді, да, там, для країни. Але зараз такий час, що вони диверсифікують свої ризики і намагаються все ж таки дивитися ширше. От. Але так само зберігаються стратегії інвестицій в Україну. Тому обидві стратегії вони мають право на існування, напевно, да? Але тут питання в іншому. Зараз бізнес продовжує працювати, платити податки, давати роботу українцям, але це все героїзм певний. Тобто це величезний рівень стресу в нашій команді, в ваших командах. Да? Це там, час складних рішень, і цю життєстійкість її треба якось підтримувати. Скажіть, будь ласка, як ви це робите всередині? Які у вас в командах стимули для руху вперед?
Можно я отвечу, да? Здесь я просто в какой-то мере сижу на двух стульях, потому что я вовлечен в операционную деятельность Генезиса. Генезис – одна из крупнейших технологических компаний. И у меня есть очень четкое понимание, что мы с начала войны стали сильнее и сплоченнее. То есть то, как компания отнеслась к своим сотрудникам, оно, безусловно, очень сильно позитивно повлияло на то, что сотрудники хотят с нами работать. То есть мы делаем опросы каждые полгода, и у нас сейчас 100% удовлетворенность сотрудников нашей социальной, так сказать, социальной программой поддержки армии и страны. То есть мы точно стали сильнее, люди от нас не уходят, но при этом, конечно, есть такой накопительный эффект усталости, мы его тоже видим. Мне кажется, он решается точечно, да, то есть больше провоцировать людей на то, чтобы они уходили в отпуск. То есть мы на некоторых проектах сделали такую штуку, что ты не можешь накапливать отпуск годами. То есть вот есть люди, которые не ходят в отпуск вообще никогда. И мы вот сделали принудительно, что ты должен использовать свой отпуск, иначе он просто испарится, и не будет там ни денег, ни отдыха. Вот. Ну, наверное, такие вещи. Работа с психологом тоже важная история. Но действительно, я соглашусь с тем, что, наверное, мы в какой-то мере стали воспринимать вот этот героизм сотрудников, которые там из убежищ работают, как данность. И это действительно очень круто, что у нас такие люди в компанії, в стране. А можна я уточню, Віталій, правильно розумію, що у вас є в штаті штатний психолог, який працює з командою? Да, но не на весь Генезис, на отдельные проекты мы его используем, но, наверное, у подавляющего большинства проектов есть психолог, да. Якщо не проти, я тоді продовжу. В нас насправді доволі невелика команда, а в невеликому колективі легко підтримувати мотивацію, бо, напевно, ми дуже багато часу приділяємо якраз в пошуку людей, які приєднуються до нас в компанії, для того, щоб менше часу виділяти на їх постійну мотивацію. Я не можу сказати, що в нас відчувається якась втома чи щось схоже на те. Я думаю, що це там трошки навіть безвідповідально, враховуючи те, що хлопці та дівчата, які зараз на нулю, вони не кажуть про свою втому, тому я думаю, що люди, які в відносній безпеці в Києві, як там наша команда, ми також маємо достатньо прикладів, які мотивують. І окрім безпосередньо захисників, нас дуже мотивує наш портфель. Ми щасливі інвестори, в тому числі в Генезіс. І коли ми дивимося на результати, які демонструють компанії Генезіс, Data Group, Розетка і безліч інших компаній в портфелі, я можу довго прилічувати те, що вони роблять і для своїх десятків тисяч своїх співробітників, і для обороноспособності, для підтримання економіки країни. Ми, як маленький колектив, який лише розпоряджається грошима, ми знаходимо для себе це ідеальною мотивацією рухатися вперед. Андрій, як у вас? Розкажи. У нас, Перед вас. я думаю, схожа ситуація, да, може трошки відрізняється в тому, що у нас десь 90% людей повернулися до Києва в кінці квітня, в травні 2022 року, і ми працюємо всі з офіса не віддалено, як традиційно там в IT-компанії чи технологічних інвесторів зазвичай. Ми працюємо всі в офісі, да, це дуже людей зближує, якби їх синхронізує. Настрій – це один важливий чинник. Я абсолютно погоджуюсь з Денисом, да, успіх портфельної компанії – це найкраща мотивація для людей продовжувати робити свою справу. А думки про нові проекти чи робота над новими проектами – це суттєво додає мотивації додаткової до цього. Да. Тому успіхів у збереженні активів, у зростанні активів, нові проекти, плани щодо там залучення грошей, щодо нових інвестицій, вони є
дуже мотивуючими факторами. У нас також є програми підтримки співробітників. Ми співпрацюємо із психологом, в тому числі, і допомагаємо таким чином нашим співробітникам. Але основний фактор, скоріш, ось це єднання на офлайн на робочому місці і робота над спільними проектами. Я хочу привести один приклад. У нас є один клієнт, який після того, як подивився серіал «Мільярди», викликав свого HR-директора і сказав: слухай, ти дивилася «Мільярди», там є Венді Роудс, будеш сьогодні нашою Венді Роудс. Вона каже: так в мене ж тільки освіта і все, я ніколи не працювала психологом. Він каже: ну нічого, починайте. В компанії десь 1000 людей. От, і вона отак потрошку почала. І він каже, результати просто колосальні. Тобто людям настільки стає легше просто от виговоритися і поспілкуватися, тому це дуже правильне рішення насправді. Добре, давайте перейдемо до більш такої складної частини, да? Тому що оскільки ви в нас такі як це, лідери і люди, з яких беруть приклад, дуже важливо зрозуміти, які у вас інвестиційні критерії. Тобто, коли ви приймаєте рішення, це зрозуміло. А як ви їх приймаєте? Да? Тобто, хто теоретично потенційні таргети, в якого готові інвестувати сьогодні ваші компанії? У що інвестує Horizon з нашого нового фонду? Як я сказав, ми не так давно залучили новий фонд на 350 мільйонів доларів. Всі ці кошти вони будуть спрямовані на інвестиції в компанії з України та Молдови. Ми робимо minority інвестиції, тобто ми не шукаємо контроль і завжди заходимо як міноритарій. Ми шукаємо компанії, які вже демонструють видатні результати, тому що ця стратегія називається Growth Equity. Ми заходимо трошки пізніше, ніж колеги з Flyer One, наприклад, з точки зору розвитку компанії, тому ми робимо трохи меншу кількість угод. І компанії, які нас цікавлять, це те, що ми називаємо asset-light технологічні експортери. Для нас важливо створення робочих місць, наявність R&D в Україні та вклад цих компаній в розвиток українського суспільства, в тому числі через через створення робочих місць. Але з точки зору продажів ми шукаємо глобальні компанії. Нас цікавить все навколо технологій. Це можуть бути і продуктові компанії, це можуть бути сервісні компанії, або ще називають аутсорс. І нас цікавлять лідери ринку, які вже демонструють сталі результати і мають всі передумови для того, щоб продовжити зростати на горизонті наступних 3-5 років, в тому числі за допомогою наших інвестицій та експертизи нашої команди, бо для нас важлива роль також бути партнером і у розвитку, не просто бути фінансовим партнером, а й допомагати компаніям зростати, тому що коротко це технологічні лідери в своїх нішах. Денисе, уточню, а який тікет для вас є середньооперабельним? З нового фонду, я думаю, що ми будемо робити угоди від 10 до 35 мільйонів доларів. Ми можемо робити більше в коінвестиції з нашими інвесторами. Ми називаємо їх LP або Limited Partners. Це інституціональні інвестори, які підтримали наш новий фонд. Серед них і BRD, IFC, Swedfund, FinFund, EIB, DFC, JICA, великий перелік провідних міжнародних фінансових інституцій, які можуть коінвестувати разом з нами, якщо є потреба для більшого чеку, і це відповідає їх інвестиційним тезам. Виталий, Андреев. Так, давайте я прокомментирую. Да, мы, ввиду того, что мы инвестируем раньше, на сид-стадии, нам, наверное, немного сложнее, потому что нам действительно, как сказать, чем раньше ты инвестируешь, тем больше ты инвестируешь в людей, а не в Excel-файлы. Вот. Чем позже, тем больше надо времени тратить на анализ непосредственно того, что происходит в бизнесе. А на ранних стадиях, конечно, главное – это фаундер и команда. Я могу довольно долго говорить о том, что мы ищем в фаундерах, потому что, в принципе, мы этот путь проходили и в Genesis, и в фонде у нас уже. То есть, в принципе, там достаточно большое количество дата-поинтов собралось. Я бы выделил, наверное, из интересного
то, что не всегда выделяют, это высокий уровень энергии. То есть у человека, у фаундера должна быть сразу способность показать, что он горит этой идеей, что он способен убеждать инвесторов, сотрудников, партнеров, клиентов в том, что он делает какую-то правильную, нужную вещь. И вторая вещь, которая на самом деле во многом она объединяющая, то есть у нас в Genesis есть такой как лозунг, что ли, get it things done. У нас, например, эти чашки все, носки есть, get it things done. Ну, на самом деле все же в итоге сводится не к тому, как ты классно рассказываешь, там, какой ты умный, как много книжек прочитал, а к тому, что вот был мир в состоянии А, и ты способен привести мир в состояние Б. Да, вот просто что-то сделать или своими руками, или своими менеджерскими талантами. Вот мы очень ищем в людях вот эту способность менять мир. Иногда это даже бывает не бизнес-опыт какой-то. Вот, например, у нас много достаточно в Генезисе и в портфеле людей с таким полупрофессиональным спортивным прошлым. Как мне кажется, это такой хороший плюс, способность проходить через неудачи и достигать цели. Ну, от как-то так. Могу очень довго про це говорити, поэтому Ну, а якщо все ж таки трішечки про гроші, да? Тобто і про індустрії, тобто все ж таки стартапи в якому секторі більше зараз? Мы инвестируем достаточно широко и в B2C, и в B2B. Если так очень кратко попробовать охарактеризовать наши таргеты, то это бизнесы, которые действуют на рынках, на больших устоявшихся рынках, которые могут быть трансформированы с помощью новых технологий, в том числе и в первую очередь с помощью AI, как в B2C, так и в B2B. Средний чек у нас 500 000, инвестируется в основном в сид-стадию. Сид-стадию мы определяем как наличие какой-то первой выручки, не знаю, там $10 000 в месяц. Но иногда бывает без нее, иногда мы инвестируем. Ну, это от компании, от индустрии зависит. Андрію, як у вас? Насправді критерії у всіх дуже схожі до інвестування. Да. Зрозуміло, що ми як private equity інвестор, later stage інвестор, то ми, окрім великої уваги до фаундерів чи майбутніх партнерів, приділяємо суттєву увагу там бізнесу, аналізу бізнесу, в який інвестуємо. Якщо брати секторально, то легше сказати, куди ми не інвестуємо, тому що, як я вже казав, ми сектор-агностик інвестор, тобто ми інвестуємо дуже широко в різні сектори економіки, але не інвестуємо в commodities, не інвестуємо в бізнеси, які сильно залежать від держави. Там, де держава є або суттєвим покупцем товарів чи послуг цього бізнесу, або є постачальником для такого бізнесу, в такі сектори ми не дивимося. Все інше ми активно розглядаємо, і там вже в рамках різних секторів є там різний набір можливостей, які ми шукаємо для того, щоб вважати, що ця інвестиція буде цікавою або ні. Ми також зрозуміли, що інвестуємо в лідерів своїх сегментів, своїх ринків, в компанію номер 1 або в компанію номер 2, що має потенціал стати головним гравцем на цьому ринку. Інвестуємо в сильні команди, інвестуємо в прибуткові бізнеси, які за допомогою нашого капіталу мають можливість масштабуватись і стати ще сильнішими, ще дорожчими разом з нами. Це глобально такі критерії. Ну, а якщо говорити, можливо, не про тікет тоді, а про межу максимальну, якщо у вас така доволі широка стратегія, да? Ну, зараз важко казати про максимальну межу по грошах. Легше сказати, ну, в нас є мінімальна, ми менше 5 мільйонів
зазвичай не розглядаємо можливості. Інколи розглядаємо, навіть тут є виключення, коли ми знаємо там управлінські команди, і вони там ж приходять з ідеєю створити щось нове. Ми можемо в такій історії також подивитись, хоч це там, стартап, і навіть проінвестувати. І в нас такі приклади є. Але зазвичай це вище 5 мільйонів чек, а далі, ну, середній наш, я можу сказати так, щоб воно не було абстрактно, то середня наша інвестиція за розміром в сектори, які не real estate, всі інші сектори, вона була між 10 і 20 мільйонами доларів до війни. А в real estate чеки вище, там десятки мільйонів доларів. Ну і знову ж таки, зараз важко казати по чеках, тому що щось ми можемо робити самі, і це ось такі суми, як назвав я. Але велику кількість інвестицій ми робили разом з партнерами до війни. І тоді дивилися на чеки навіть там, ну, екстремально великі, в сотні мільйонів доларів. Зараз готовність інвестувати в приватних іноземних інвесторів в Україну її немає. Тому в моменті скоріше ми говоримо про інвестиції від 5 там, до, умовно кажучи, кількох десятків мільйонів доларів максимум. А якщо готовність іноземців інвестувати в Україну покращиться, то тоді ці показники виростуть. Я хочу, дякую, продовжити саме про іноземців, да, тому що ти зачепив дуже цікаву тему. Я думаю, що всі ми присутні тут, так чи інакше намагаємося впливати на рівень іноземних інвестицій для того, щоб їх поставало більше в Україні. От. Іноземці, ну, хто чекає, звичайно, да, там, хто все ж таки потрошку інвестує. Як ви думаєте, це питання до всіх також, які сектори найбільш привабливі саме для іноземних інвесторів? І де вони можуть з'явитися, ну, скажімо так, швидше, де вони не будуть чекати кінця війни? З нашого боку, по-перше, ми бачимо, що провідні іноземні інвестори готові проінвестувати 350 мільйонів доларів через наш фонд, проінвестувати їх в технологічні українські компанії. З того, що є в публічній площині, ми бачимо велику цікавість до телекомунікаційного сектору України, коли провідний західний стратег готовий проінвестувати сотні мільйонів доларів в лідерів ринку в телекомі. Тому я думаю, що 24-й рік має бути також роком значних інвестицій, які будуть формувати майбутнє, інвестиційний клімат на майбутнє. Це зрозуміло, що найбільший інтерес іноземних інвесторів зараз прикутий до індустрій, які мають мінімальну дотичність до українського ризику. Тобто asset-light, export-oriented industries, те, на чому фокусується колеги з Horizon, і має найбільший інтерес від іноземних інвесторів саме через відношення чи сприйняття їми ризику українського. Ця ситуація, ну, я думаю, що буде мінятися, і вона є ознаки того, що вона змінюється, сприйняття українського ризику іноземними інвесторами, але глобально військовий ризик буде основним чинником, який буде впливати на зацікавленість особливо приватних інвесторів купувати фізичні активи в Україні. Я можу додати, що є суттєвий інвестиційний інтерес до активів українських від українських інвесторів. Він лежить в площині нерухомості, сектору нерухомості. Тут, наприклад, ми можемо, говорячи про себе, у нас вже є 3 екзити з наших портфельних компаній в секторі нерухомості, і це об'єктів, і це десятки мільйонів доларів угоди. І це покупці там є здебільшого чи інтерес інвестиційний від локальних інвесторів, які зацікавлені перекласти свій капітал
в сектор нерухомості. Чому нерухомості? Тому що, незважаючи на те, що це asset-heavy сектор, цей сектор, ці об'єкти інвестицій дозволяють отримувати постійний грошовий потік дивідендний, що так зацікавлює локальних інвесторів, особливо тих, хто не може вивести з України капітал, генерує тут прибуток і стикається з питанням того, як зберегти цей прибуток або його примножити. Да, ну, я, в принципе, мне особо добавить нечего. Я могу только сказать то, что в нашем, так сказать, венчурном мире разговоров про интерес к Украине сильно больше, чем реальных сделок, которые происходят. Что были попытки запускать фонды с фокусом на Украину венчурные, которые провалились. Ну, есть какое-то количество фондов, которые инвестируют, но в общем, мне кажется, на текущий момент даже команда в Украине это воспринимается как некоторый риск и дисконт компании. Ну, что, в общем-то, для нас может быть и неплохо, как для инвесторов, которые понимают эти риски и относятся к ним рационально. Окей, Андрій, ти сказав про ваш вихід з активів. Тобто дуже цікаво, була новина про те, що ви продавали свою частку в ТРЦ на користь Рікану. І наче чутки ходять, що ви уступаєте місце якомусь великому американському інвестору. Взагалі, у вас залишається стратегія, ти сам про це сказав, щойно, роботи в нерухомості. Тобто в чому причина цих кроків? Це вигідна пропозиція якась? Ну, дивіться, в цій конкретній ситуації там є свої специфічні причини. Там ми маленький інвестор в цьому Арікану. У нас незвично мала для нас там доля була щось 12% в Арікану. І ми давним-давно в цьому проєкті є інвестором і хотіли вийти. Тому ж публічно заявляв, що ми з цього проєкту хотіли вийти, але не мали для цього можливості, не було покупця. А в якийсь момент, я так розумію, що Арікан запропонував нам вийти, викупив нас задля того, щоб залучити іноземну. Тобто в нас немає угоди з, наскільки я знаю, з американським інвестором напряму. Ми продали свої акції Арікану, а вони їх викупили задля залучення іноземного американського інвестора. Це не значить, що ми зменшуємо суттєво портфель нерухомості, тому що в нас навіть зараз, як я вже зазначив, є декілька нових інвестицій в нерухомості. Просто в конкретних проєктах відчувається значний інвестиційний попит, є гарні пропозиції, які ми готові розглядати і виходити, якщо оцінка нас влаштовує. Денисе, Віталій, я так розумію, що ви не виходите з активів. Останнім часом ви тільки заходили. Смотри, ну мы не против выходить. Приводьте клиента, да? Мы как фонд заинтересованы. Ну, на самом деле мы начали инвестировать только 5 лет назад. То есть у нас было пару выходов, но понятно, что большая часть их произойдет чуть позже. Поэтому, в принципе, у нас выходы не являются на текущий момент фокусом нашей работы. Но здесь есть, с выходами есть большая проблема, что в Украине сложились два негативных тренда. Это, очевидно, война и, в принципе, общее замедление на рынке стартапов в контексте выходов мировое, которое было еще более глубоким в CE. Поэтому по выходам из украинских стартапов, ну, наверное, какие-то будут, да, может, 1-2 в год, но я бы сейчас не ожидал большого количества успешных выходов.
Да. Ну, це стандартний жарт про те, чому професійний інвестор сідає біля двері, бо він завжди думає про вихід. Так само і ми, в нас великий портфель, більше 15 компаній різних вінтажів, в деяких з них ми проінвестували в 2015 році, тому, звичайно, ми завжди в тому числі розглядаємо і можливості для виходу. Ми не готові виходити дешево, тому це завжди питання умов, які дозволять максимізувати результати інвестицій для наших інвесторів. Ми дуже відповідально до цього ставимося, і наша команда працює в тому числі над виходами. Ну, на ці виходи, я думаю, і на їх вартість ще й впливає інвестиційний клімат. Да? І в нас у гравців в інвестиційному бізнесі в цьому році з'явилися певні складнощі. Да? Там в когось взаємодії з державою, в когось з компаніями, які там мали на меті дискредитувати лідерів бізнесу. Як ви бачите, ну, в чому корінь цих проблем? І які наслідки це може привести, в принципі, для ринку? Ну, я не бачу, що ці проблеми, останні проблеми, є перепоною для виходів чи таким важливим чинником інвестиційного клімату, який впливає на виходи, тому що достатньо інших факторів військових, в першу чергу, які впливають на цей інвестиційний клімат таким чином, що сюди іноземці поки що не готові інвестувати. А ці фактори, вони впливають на зацікавленість українського бізнесу інвестувати в Україну. Вони ставлять питання, чи потрібно диверсифікуватись більше, інвестувати в інші юрисдикції, якщо ти відчуваєш себе незахищеним в своїй країні від таких інцидентів. Да, я тоді продовжу. Нам пощастило, що якраз наша інвестиційна стратегія вже доволі давно була інвестувати в компанії, які відносно хеджовані від макропотрясінь внутрішніх, бо вони є експортерами і вони будують компанії, які конкурують на світових ринках. Як Genesis, в якого продажі демонструють фантастичні результати навіть в роки після вторгнення, результати, в які просто важко повірити. Я не знаю, Ajax, Creation, Intel, всі ці компанії продовжують зростати з темпами, які є одними з топ-процентілі світовому. І, звичайно, такі компанії, вони цікаві іншим фінансовим інвесторам. Ми бачимо зацікавленість до таких активів навіть після вторгнення. Стосовно виключно українських компаній, ну, ми інвестор, наприклад, в Аврору, яка відкриває новий магазин кожні 11 годин, будує фантастичний бізнес, і знову ж таки їх результати, вони говорять самі за себе, і тому це скоріше питання до конкретних компаній. Напевно, якщо дивитися по великій популяції, то так, ми бачимо зменшення інтересу, але це завжди кожний конкретний кейс. А стосовно питань про тиск на бізнес, ну, я думаю, що я залишу його коментувати людям, які відповідають за боротьбу з такими проявами. Звісно, як бізнес-ком'юніті, ми, як представники бізнес-середовища, ми, звичайно, обурені будь-яким тиском на бізнес. Ну, да, мне, в принципе, к коллегам особо добавить нечего. Ну, нет, наверное, развивающейся экономики в мире, в которой не было в какой-то роде такого рода проблем. Это часть процесса, не очень приятная, да, но вот она есть такая. Мне кажется, последние инициативы, они правильные. Создание этого общественного совета. Ну, как бы есть надежда, что тренд будет правильным в ближайшее время. Ну так, давайте є позитивні. Дійсно, такі моменти, як бізнес, по-перше, об'єднався дуже стосовно реакції на ті події, які мали місце. Це дуже позитивний сигнал. Це було максимально публічна реакція і підтримка бізнесу в цілому. Ну і як результат, да, створення цієї, які відстоюють інтереси бізнесу і поки що не вирішення, але намагання вирішити проблеми, які були створені
для конкретних бізнесменів, це дуже позитивна історія. Якщо і далі буде моментальна така реакція на подібного роду інциденти, то це навпаки вже буде якась позитивна інвестиційна, історія щодо інвестиційного клімату, скоріш ніж негативна. Це дає нам хоча б бачення того, що є постійний стабільний діалог з владою. Розвиток. Для цього потрібний. Але в цілому вся ця історія, звичайно, я маю на увазі в цілому Мазепа-гейт, якщо взяти, то, звичайно, воно дуже негативно впливає на ринок і на майбутні інвестиції. В нашій поточній ситуації можете похвалитися вашими портфельними героями? Тобто, я думаю, що в кожного у вас, якщо можна так питати, є улюблена компанія в ваших портфелях, так? Андрій, я може почну з тебе. Наскільки я розумію, можливо, це не улюблена компанія, а я маю на увазі угода циклом Infogen. Можливо, було ще щось більш цікаве. Розкажи, будь ласка. Але було цікаво саме про це почути, звичайно. Я дуже люблю всі свої компанії, тому швидко можу по 4 пройтись. Показав 3. Пройтись, які особисто просто курую. І, це буде несправедливо не сказати про них. Циклом Infogen, циклом активно розвиває бізнес і в Україні, і в інших юрисдикціях, таким чином, виходячи з точки зору дистрибуції своїх послуг на американський ринок. У нас є завдання збільшити там, чи бажання збільшити там долю виручки. І саме купівля Infogen нам дозволяє це зробити, тому що це американська компанія з делівері-центром в Індії та Канаді. А друга задача диверсифікувати центри, де знаходяться програмісти глобально, щоб в нас була можливість надавати клієнтам послуги абсолютно з різних географій за потреби. І вертикальна спеціалізація. Три таких основних задачі, які ми вирішуємо цією M&A угодою. І я дуже задоволений тим, що вона була заключена. Це вже друга M&A угода для Циклума. І ми плануємо ще в рамках Циклума. Інші компанії, швидко зазначу, щоб не забрати в інших колег час. У нас інші компанії – це локальні гравці, як КМЗ, скажімо, в машинобудуванні номер 1 гравець, виробник елеваторного обладнання. Вони молодці, вони забирають ринкову долю дуже агресивно від іноземних компаній, які з початком війни втрачають активно тут бізнес, тому що частково, тому що втрачають фокус до України, тому що сприймають цю юрисдикцію як ризикову. І такими моментами користуються конкретно, наприклад, КМЗ дуже успішно. Інша компанія Trium, яка є основним гравцем в лідогенерації на фінансові послуги і фінтек-компанію, вона дуже сильно постраждала від війни. В неї в березні 2022 року виручка впала на 90%. Але компанія вже перевищила довоєнні показники, вона дуже швидко зростає там на більше 50%. І є прибутковою, тобто вони теж великі молодці. І наостанок у нас є, не в нас, а я говорю тільки про ті компанії, знову ж таки, якими я опікуюся більш всього, є фудтек-компанія Greenleaf, яка також зростає там на 50% кожного року, і 22-й, і 23-й рік не виключено. Це при тому, що в них вся реалізація в Україні, фокус на Україні,
компанія не припинила зростання і реалізовує свої амбіції. Всі молодці. Всі улюбленці і всі молодці. Да. Всі інші компанії в нашому портфелі теж молодці, мої колеги, і ми про них розкажуть колись. Окей, ми тоді спробуємо організувати інтерв'ю з іншими партнерами. Да. Віталій, скажи, будь ласка, Flyer One і Remote Pass. Це те, що ми знайшли з останніх новин, звичайно. Но это совсем не украинская сделка. Ну, немає значення, це ж Емірати, наскільки я розумію, правильно? Это Эмираты. Ну, это такой дил для MENA региона. Достаточно интересные ребята, сильные фаундеры. Но Як прийняли рішення взагалі туди заходити? Что-что? Ну, як ви взагалі прийняли рішення туди зайти? Ну, у нас, наверное, 95% всех сделок – это network. Network либо фаундеров представляют, либо инвесторов. По-моему, в этом кейсе кто-то из инвесторов, с которыми мы работали, познакомил нас с этими ребятами. У нас, да, мы в основном в CI все-таки инвестируем. Это не обычная для нас сделка, но нам она понравилась. А если говорить про украинские компании, то вот я, наверное, назову тех, с которыми мы уже очень давно, и которых сейчас достаточно неплохо перформят. Это Liki24, которые вместе с Horizon, тоже наш совместный проект. Отлично. Мне кажется, это вот хороший пример того компании, которая война подтолкнула выйти на международные рынки и начать заниматься ими не левой ногой, а так, фундаментально и направлять лучшие силы на международные рынки. Mate Academy тоже, на самом деле, очень похожая ситуация. То же самое. Очень долго был фокус только на Украину и очень такие аккуратные попытки что-то сделать вне Украины. Сейчас, конечно, очевидно, что аккуратных попыток недостаточно, надо серьезно этим заниматься. Fintech Farm тоже отличный пример. Мне кажется, это будущий украинский юникорн. То есть Дима Дубилет делает то, что удалось сделать с Монобанком в украинских масштабах. Я думаю, что это будет настолько же важный проект в мировом масштабе, но при этом, понятно, очевидно, что намного больше в абсолютных цифрах. Там 8 країн зараз? Что-что? Там 8 країн зараз? Слушай, сколько краин я сейчас даже не скажу. Ну, основные это Азербайджан, Вьетнам, и сейчас открывается Индия. Но, наверное, какие-то тесты происходят в других странах тоже. Ну, я тоже могу довольно долго еще рассказывать, поэтому передам слово. Денисе, я хочу запитати про Преплі. Тому що один з лідерів компанії Дмитро Волошин був героєм FutureMakers до війни. От. І прикольно те, що зараз ми зустрічаємося в такому форматі. Да? Що виділяє Преплі на фоні інших компаній? Чому саме вони? Ну тут я також не буду оригінальним і щиро скажу, що виділити якісь окремі компанії перед іншими це дуже важко, бо ми щиро пишаємося і щиро вболіваємо за весь наш портфель, і це така не емоційна, а насправді раціональна реакція, дивлячись на успіхи і на ті історії, які будують засновники та засновниці компаній з нашого портфелю. Конкретно по Преплі ми дуже пишаємося цією угодою. Ми раді, що змогли зробити її у 2023 році. Я думаю, що Преплі одна з небагатьох насправді глобальних компаній родом з України. В них фантастична якість менеджменту, фантастична візія, зрозуміла equity історія, над якою вони працюють. Я думаю, що ми побачимо, як Дмитро з Кирилом буде залінкати в той дзвоник на якійсь провідній фондовій біржі, і ми будемо раді бути частиною цього успіху. Але в цілому в нас не такий великий портфель, як у колег з Flyer One, але всі компанії нам дуже рідні, дуже близькі. Я не можу не запитати тебе про те, що відбувається з Data Group і всю цю велику угоду. Зможеш розказати те, що ми можемо
запитувати, те, що не Да, закрито. ну те, що я можу коментувати, воно в публічному полі. Я думаю, що це дуже знакова угода, яка приведе провідного західного стратега з великою кількістю і технологій і віри в Україну, і що це дуже буде вкрай позитивно для всього українського ринку. Тому ми працюємо над тим, щоб це сталося зі свого боку. А якщо подивитися на інші сектори, багато хто вважає, що сьогодні, окрім сектору EdTech, наприклад, там, про який ви всі в принципі говорите, там дуже багато є цікавих стартапів в Military Tech. Це повністю змінює інвестиційний ландшафт в принципі, там. То фактично зараз у нас такий є певний бум в медтек, наприклад, і так далі. Як розвиваються ці напрямки в вашому розумінні? Чи варто в них зараз заходити і інвестувати? Угу. Наскільки я розумію, колеги люблять, коли їх називають дефенс-теком. Це відкриває трошки більше інвесторів для того, щоб інвестувати в чомусь не пов'язаному з мілітарі безпосередньо. Я думаю, що тут дуже проста ситуація. Бізнеси створюють люди, і для цього в когось має горіти очі і серце в тому, що вони роблять. І в когось це створення найкращих майданчики для вивчання мов, чи найкращого e-commerce, чи найкращих продуктових компаній в сфері додатків для health and fitness, наприклад. А зараз, коли в нас відбувається цей ультимативний стрес-тест, звісно, що думки та серця багатьох талановитих українців та українок, вони сфокусовані на побудові компаній та продуктів, які зможуть ефективніше захищати нашу землю. І тому не дивно, що Defense Tech настільки швидко зростає, бо він дійсно притягує таланти, які хочуть безпосередньо зробити щось для боротьби з нашим спільним ворогом. Тому це дуже логічна ситуація, і для мене розвиток цієї індустрії дуже логічний. Особливістю цього сектору є те, що, по-перше, в тебе держава є покупцем, держава або держави в майбутньому твоїх продуктів. І, по-друге, він, прогноз розвитку твоєї компанії сильно залежить від очікувань щодо розвитку ситуації на фронті в нашій війні з Росією. І велике питання завжди в цьому дефенс-теку для будь-якого інвестора в тому, а що буде з продуктом після закінчення воєнних дій. Це його особливість. Це просто те, що відрізняє компанії чи інвестиційні проекти в цьому секторі від, скажімо, інших секторів. А так, зрозуміло, що він емоційно дуже до себе притягує. Я могу сказать, что тот факт, что Эрик Шмидт там тратит, наверное, как мне говорили, половину своего времени на украинские, если не говорить Miltech или Defense Dual Use стартапы, то это как бы довольно сильный показатель того, что даже кроме цели поддержания и укрепления обороноспособности страны, тут, безусловно, есть бизнес. Пока на сегодняшний момент очень мало команд, которые действительно сфокусированы на бизнесе. В основном это ребята, которые очень такие практичные, у которых задача помочь фронту в основном. Наверное, это со временем тоже поменяется. На заре интернета тоже все были такие немного романтики. Сейчас же другие люди этим занимаются. Наверное, такая же трансформация произойдет и с Miltech. Фокуса в цій індустрії дуже багато, насправді. І я так розумію, що ваші компанії не дуже фокусуються на цьому секторі, але, в принципі, те, що ми бачимо зараз, то попит дуже високий. Да, я персонально делаю инвестиции. От фонда мы не можем делать. Я думаю, что у коллег такая же ситуация. Там есть партнеры, LP, а персонально можно поддерживать. Окей.
Скажіть, будь ласка, у нас є певна група IT-інкубаторів, певна група акселераторів в Україні, але насправді цей феномен міг би бути набагато більшим. Да? Це перспективна сфера, і вона могла б розвиватися потужніше, але багатьом здається, що потрібен якісний такий ривок в цьому напрямку. Як ви думаєте, що б могло бути цим ривком? Що б могло б допомогти IT-інкубаторам і акселераторам більше розвиватися в Україні? Давайте я начну. Мне кажется, что основная проблема акселераторов, которые есть сейчас в стране, что они в основном созданы не практиками, а теоретиками стартап-построения. Наверное, основная проблема заключается в том, что у нас просто недостаточно фаундеров, которые прошли путь от создания стартапа для выхода и готовы этим опытом делиться. А соответственно, только от таких людей ты можешь получить качественные знания. И, наверное, только к таким людям, как менеджерам акселератора, могут приходить сильные фаундеры и отдавать большую долю в equity за небольшие деньги. Наверное, когда у нас появятся люди формата Пола Грэма или Сэма Альтмана, которые будут ранить какой-то из акселераторов, наверное, в этом буде більше смисл. Я насправді продовжу думку Віталія. В мене схожі думки, але трошки під іншим ракурсом. Мені здається, що нам просто не вистачає кількості, в тому числі і проєктів. І що що зараз стан акселераторів, він відповідає стану ринку з точки зору команд, в яких є запит на подібні продукти. Тому ринок, насправді, він в такому органічному балансі зі сторони попиту та пропозиції. І, відповідно, коли з'явиться більша кількість проєктів, що дозволить робити якісь більш нішові, вузькі, конкретні теми, а не про все за 2 тижні, про все і ні про що одночасно, ось в цілому пуш для екосистеми він дуже важливий з точки зору кількості людей, які будують проекти. А так, наявність, навіть non-equity програм, тобто акселераторів, які не беруть за участь в них якусь частку в капіталі, а дають це в рамках якихось грантових програм чи відповідальності бізнесу, те, що робить Термінал 4 з стартап академії вже в котрий рік, те, що робить Mission Possible, я думаю, що це програми, які є достатньо якісними і відповідають вимогам часу і запиту проектам, які в них. Окрім цього, Київська школа економіки також щось робить в цьому напрямку. В них в минулому році була колаборація з MIT. Я так розумію, що вони продовжать цю програму. Тому, на мою думку, тут скоріше все в балансі знаходиться, рівнозваженості якісь. Дуже дякую. Я, мабуть, задам останнє запитання, таке, воно більше загальне про фондовий ринок. Я думаю, ви всі чули про те, що наш український уряд домовився з NASDAQ про спільні зусилля в розвитку ринку капіталу. І це така дуже обіцяюча історія. Да, як ви оцінюєте цей крок? Що ще має статися на ринку? Це може бути ваша персональна думка, щоб в Україні з'явився нарешті справжній фондовий ринок. Звичайно, окрім закінчення війни. Перемогою, звичайно. Це питання до захисту прав міноритаріїв, да. І до роботи, те, що називається rule of law, да, закону. З цими двома найважливішими чинниками і почне розвиватися фондовий ринок. Тому що без них його побудувати тут неможливо. Да, мне кажется, что перед вопрос фондового рынка стоило бы обсудить вообще возможность инкорпорации компаний в Украине. Потому что, в принципе, с нашей точки зрения, мы не можем инвестировать в украинскую товку. Это не... и механизмов многих нет, там не отработаны те же опционы и так далее. Поэтому я бы все-таки, попридержал коней насчет фондового рынка и
наверное, есть какие-то более базовые вопросы, которые стоило бы решить. В розвитку фондового ринку є зрозумілий сенс. Да, в Україні багато, як я про це вже казав, да, в контексті нерухомості, що в Україні є суттєвий інвестиційний ресурс. Ми це відчуваємо від попиту на локальні активи від, знову ж таки, інвесторів, які присутні в Україні, правильно так сказати. Тут присутні не тільки українські компанії, а й іноземні компанії, які готові, існуючи вже в Україні, відчуваючи локальні ризики, реінвестувати цей капітал далі. І цей інвестиційний попит, да, це бажання вкладати свої кошти в цілому в економіку України було б правильно використати, надавши можливість інвестувати в приватні компанії, чи публічні компанії, приватні компанії, які хочуть стати публічними через механізм фондового ринку. Зрозуміло, що це не швидкий процес, як прийти від ситуації сьогодні до ситуації, коли це стане можливим, але це обов'язково потрібно робити. В цьому є потенціал, я маю на увазі, з економічної точки зору. А я зі свого боку додам, що в мене як late-stage інвестора є мрія побачити одну чи декілька чи багато компаній з портфелю Horizon Capital розміщеними на NASDAQ. І я думаю, що як провідні Stock Exchange майданчику в світі, і я думаю, що ці ініціативи, вони також є позитивним індикатором у цьому русі, бо дійсно побачити велику українську компанію публічною на американській біржі це велика мрія. Для всіх нас, я думаю. Перше питання. Що допомагає вам тримати психологічну стабільність під час війни особисто вам? Люди навколо. Да, я то же самое хотел сказать. На самом деле, я сильно повысил уровень уверенности в тех людях, которые рядом со мной, и свою зависимость от этих людей. Осознание своей зависимости, я бы так сказал. 100%. Довоєнна звичка чи традиція, яку плануєте відновити після перемоги? Подорожі. Подорожі, так. Виходи із бізнесу. Гарна звичка, так. Ми хочемо не дотягувати до кінця війни, почати це раніше. Чому бізнес в Україні має підстави зберігати оптимізм? Перше, немає вибору. Друге, це приносить свої плоди. Важкі часи створюють сильних людей, сильні люди створюють успішні бізнеси, на яких інвестори мають змогу трошки заробити для своїх інвесторів. Да, я считаю, что сейчас одно из лучших времен для того, чтобы стартовать компанию в контексте найма людей в Украине. Сейчас конкуренция за сильных людей сильно ниже, чем она была последние 5 лет. Поэтому... Повністю погоджуюся. Останнє питання від наших глядачів. Скажіть, будь ласка, ваші особисті інвестиційні поради. Якщо в нас є маленький український інвестор з особистим капіталом, я не знаю, від 10 до 50 тисяч, яку пораду дасте? Акції, облігації, крипта, все що завгодно. Куди вкладаєте ви? Я вкладаю в акції та в облігації. Я скучний інвестор. Если 10-20 тысяч, то, наверное, лучше вложить в себя, в развитие чего-то в себе. Потому что, мне кажется, это не та сумма, с которой можно заработать много, но это та сумма, которая может как раз создать хороший мультипликатор для будущих заработков. Тут багато правильних порад, і щодо інвестицій в себе, і щодо інвестицій в акції, в якісь ETF, максимально диференційований. Я інвестую туди ж, куди інвестує моя компанія. I have my skin in the game. Але це не порада для тих, у кого є 10 тисяч доларів. Тому так. Андрій, Денис, Віталій, дякую вам дуже. Дуже відверта і дуже цікава розмова.
Бажаю вам успіху в ваших досягненнях і в розвитку вашого бізнесу. Всім нам перемоги. Дорогі глядачі, дякуємо, що ви дивитесь нас, ставите лайки, підписуйтеся, діліться, коментуйте. Ну і ми будемо далі намагатися дивувати вас цікавим контентом на Future Makers. Побачимось на каналі. Ще раз дякую. Давайте, дякую за час. Супер. До побачення.